Нова партія вакцини вже в дорозі. Кого вакцинуватимуть? Крана велетнього будують в Олександрії. Куди його відправлять? Та чому жителі Світловодська запросили чиновників зіграти з ними у футбол? Про ці та інші не менш важливі події дивіться у сьогоднішньому випуску новин. Добрий вечір. Китайську вакцину CoronaVac Кіровоградщина отримає 14 квітня. Про це повідомив голова облдержадміністрації Андрій Назаренко. Разом із новою партією препарату в області розпочнеться третій етап імунізації. Щеплюватимуть цією вакциною, зокрема, працівників освіти, які залучені до проведення ЗНО, маломобільні категорії населення та осіб, які доглядають за ними, а також представників Нацполіції та міграційної служби. Наразі імунізацію від коронавірусу пройшли понад 10 тисяч жителів регіону. В черзі майже 6 тисяч осіб. 129 осіб з ВІЛ-позитивним статусом скористалися безкоштовною доставкою ліків на Кіровоградщині. Проєкт «Безпечність. Доставка. Безперебійність» реалізували в області на початку березня. Таку ініціативу створила благодійна організація «100% життя» за фінансової підтримки Глобального фонду. Її мета – аби люди могли отримати необхідні препарати та не наражали себе на небезпеку під час пандемії. Наразі по області зареєстровано більше як 3 тисячі людей, які мають ВІЛ-позитивний статус. Ми розраховуємо, що такою послугою з доставки, саме оплачуваної доставки препаратів, скористається щонайменше 815 осіб. Це така наша ціль, але ми розуміємо, що цих людей буде більше і ми нікому не будемо відмовляти в такій послузі. В центрі СНІДу працює гаряча лінія, на яку можуть звернутися всі пацієнти, які мають ВІЛ-інфекцію, з проханням передати їм препарати новою поштою або Укрпоштою. Тобто пацієнти самі визначають, який їм більш зручніший вид доставки. Кран «Велетень» виготовляє Олександрійський завод підйомно-транспортного устаткування «Віра Сервіс Інтермаш». Вартує замовлення – мільйони гривень. Мостовий контейнерний кран за умовами контракту уже у травні має поїхати до Грузії, де на нього чекають замовники. З процесом виготовлення обладнання знайомилась наша знімальна група. На заводі «Віра Сервіс Інтермаш» на стадії завершення будівництва крана «Велетня». Наразі проводять контрольне збирання, аби переконатися, що все виконано відповідно до проєкту. Габарити обладнання вражають, навіть коли до основної конструкції ще не прикріплені ноги. Заготовка робилася металу, різалося все по позиціям, складається верхній пояс, нижній пояс, бокові стінки, і всередині стоять поперечні ребра жорсткості. Все воно складається, виварюється. Обща длина цього крану 40 метрів, ширина між двома основними робочими балками 12 метрів, обща висота крана в зборі до 30 метрів. Розрахована конструкція для завантаження і розвантаження обладнання на митному терміналі. Вантажопідйомність крана разом з контейнером до 70 тонн. І це за умови цілодобової роботи. Виконують роботи по розгрузці і погрузці контейнерів на железні дороги. Значить, також тут є підвісне обладнання грузопідйомне, тобто це спредери і траверси. Тобто техніка доволі таки об'ємна, дуже цікава. Ну і я сподіваюся, що вони будуть працювати. Подібні конструкції Олександрійського виробництва вже працюють в українських містах та кількох європейських країнах. Цього велетня замовили грузинські партнери, які вже встигли переконатися у якості продукції. Перше аналогічне обладнання у Грузії успішно працює 4 роки. У перспективі виконання ще кількох важливих замовлень. Добре, що такі контракти є. Ми будемо ще більше їх набирати. Задачі на цей рік – добирати колектив, збільшувати об'єми продаж і рухатися тільки вперед. Создавать рабочие места, платить налоги в бюджет, чтобы благо было не только для нашей компании, для нашего города, для всей Украины. Зараз кран розберуть для фарбування і пакування деталей. Як і його попередник, він матиме синьо-жовті кольори. Дуже приємно, коли наші спеціалісти їздять в Грузію. Такі крани вже працюють в Грузії. Приємно, коли довольні, коли стоїть жовто-блакитний кран на всю Грузію, в горній місцевості, його бачать зі всіх сторон. Тобто ми популяризуємо Україну, в тому числі за пределами України. Щоб доставити кран за місцем призначення, потрібен цілий залізничний состав. 18 платформ плюс вагон для комплектуючих деталей. Орієнтовно, через 2 місяці ця величезна конструкція працюватиме на так званому новому шовковому шляху, що забезпечує одну з найважливіших торгівельних артерій на кордоні кількох держав. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.
Опалювальний сезон у Кропивницькому завершено. Про це під час брифінгу повідомив заступник міського голови Олександр Вергун. Посадовець зазначив, останні три дні середньодобова температура повітря перевищувала позначку 8 градусів за Цельсієм. Тож комунальне підприємство «Теплоенергетик» припинило теплопостачання до багатоповерхівок обласного центру. Втім, із 23 котелень міста продовжують працювати ще 6. Вони опалюють заклади охорони здоров'я. Теплоносії потрібно подавати в ці заклади, тому розроблена підприємством така схема, що котельні ще деякі працюють, і теплоносії на заклади охорони здоров'я, лікарні міські і обласні подається, і там опалювальний сезон ще продовжується. Ці всі питання узгоджуються з головними лікарями. Якщо в палатах, в відділеннях комфортна температура для пацієнтів, для хворих, то опалення буде відключено. Якщо потрібно підтоплювати, то, можливо, і два тижні буде опалюватися. Все залежить від погодних умов. Декомунізували останню стелу на в'їзді до Кропивницького. Днями невідомі зняли кілька літер. Тому працівники комунального підприємства «Універсал-2005» зрізали інші літери зі старою назвою міста. Комунальники працювали 2,5 години. Залишки напису демонтували та відвезли на територію підприємства. Наразі мені невідомо, буде ли там вбічати назву Кропивницький. За дорученням заступника міського голови ми сьогодні виконали роботи по демонтажу цих літер. Буде обстежено і сам матеріал, придатний він для повторного використовування або ні, і залишки будуть дані на металолом. На товариський футбольний матч запросили чиновників жителі Світловодська. У такий спосіб небайдужі містяни намагаються привернути увагу влади до жахливого стану єдиної футбольної тренувальної бази міста. За словами активістів, стадіон востаннє ремонтували ще у 70-х роках минулого століття. Покриття понівечене, газон зіпсований, а під час тренувань діти нерідко травмуються. Активісти сподіваються, що чиновники на їх заклик відреагують. Найчастішому гравцю обіцяють вручити після гри кубок. Это центральный стадион. Он, к сожалению, не содержится абсолютно городом никак. То есть все, финансирования нету на него. Все делается усилиями родителей, тренеров. Разгребают землю, выгребают это все. Мы не в состоянии его дальше содержать. И тренировочные процессы там невозможно уже проводить, потому что это больше похоже уже на огород. Там растет вот эта колючка, она поколюча, пробивает мячи, загоняет детям в тело, она длинная. Ноги потом гниют. Ну, это просто ужас. Відео для військових 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго підготували учні школи номер 34 в Кропивницькому. Слова підтримки та вдячності тим, хто боронить нашу країну на Сході, висловили учні початкових 6-х та 8-х класів. Ти зараз на Сході мене захищаєш, щоб тихим у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш. На це не потрібно ікон. Звернення та побажання захисникам діти писали разом з батьками. Такі ролики створюють систематично, каже заступниця директора з виховної роботи Світлана Литвин. Ідея створити таке відео на підтримку наших військових прийшла, можна сказати, спонтанно і не спонтанно. Тому що кожен день, коли дивишся новини, якийсь жах твориться по нашому східному кордону, і не тільки східному, а й південному, і там люди, наші військові, хлопці, дівчата, мами, тата наших учнів, брати, сестри, батьки. І якось захотілося їх підтримати. Ми вирішили дистанційно зробити такий невеличкий ролик, який би зігрів душу, підтримав наших військових, щоб вони знали, що їх люблять, їх чекають, на них сподіваються. Наш навчальний заклад вже давно опікується військово-патріотичним вихованням. Це завжди була його сильна сторона. Ми багато робимо в тому, щоб взагалі підняти цю роботу. Для цього ми створили куточок військово-патріотичної пам'яті наших загиблих воїнів. До слів підтримки і вдячності всім тим, хто боронить нашу країну від російської військової агресії на Сході, звісно ж, долучаємося і ми. Слава і шана вам, наші захисники! На цьому випуск новин завершується, проте не перемикайте. Далі Марія Тарасенко розповість вам про погоду дня завтрашнього. Всього найкращого.
Відносно тепла температура повітря продовжить утримуватися, що не може не тішити після затяжної зими. 14 квітня синоптики прогнозують переважно хмарну погоду без дощу. Вітер південно-східний 3-8 метрів на секунду. У області температура повітря в день становитиме від 10 до 15 градусів тепла, вночі 5-10 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день плюс 12-14 градусів, вночі до плюс 6. Тим, кому кортить помити автівку, попереджає попереду дощі. Слідкуйте за уточненими прогнозами погоди, бережіть себе.